танці, співи та інструментальні номери. Учні Черкаської 20-ї школи показували, чого навчилися за рік. Звітний концерт організували не лише для своїх батьків та вихователів, а й для атовців. За лаштунками побували наші кореспонденти. Колоритна музика і запальні танці. Подивитися на дитячі таланти зібралося з 200 цінителів прекрасного. Та головні гості, говорить директор школи Людмила Кіта, бійці Азову, бо в останні дні своєї відпустки прийшли підтримати малих артистів. Кожен із дітей готувався до цього свята, і вони знали, що ви будете в залі. І коли на генеральній репетиції один із керівників сказав, як так можна виходити на сцену, ви ж артисти, на вас будуть дивитися хлопці, які воювали в АТО. І маленькі артисти з 2 по 4 клас розпрямили спини і виконали свій номер бездоганно. У школі, говорить керівник вокального ансамблю, кожна дитина може знайти себе в будь-якому виді мистецтва. Аби діти могли творити, у школі намагаються створити всі необхідні умови. Не вистачає нам одного залу, тому що вже дуже багато дітей різного віку. І діти потребують 2 зали. У нас поки що тільки один зал, який забезпечений дзеркалами і станком. У цьому підсобити просять і депутатів. Спільно із однопартійцями, говорить Олександр Схіблов, вже засукали рукава. Розпочати вирішили з оновлення актової зали. Діти – наше майбутнє, і хотілося б, щоб вони жили в кращій країні, ще в кращій країні, як ми живемо. Молоді таланти ж, сподіваються, найближчим часом покажуть свою майстерність на оновлених сценах школи. Ірина Головка, Василь Саєнко. Віка новини.